І якщо ж війну в Україні буде заморожено, то Росії вистачить 6 років для підготовки своїх військ до прямого конфлікту з НАТО. Одним із можливих приводів може стати напад Росії на країни Балтики. Такої думки дійшли військові аналітики і військові дослідники Інституту зовнішньої політики Німеччини. І вони вважають, що Москва здатна швидко нарощувати військові можливості, і у країн НАТО є від 5 до 9 років для такого ж нарощування потенціалу, щоб цьому конфлікту запобігти.